Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. Мене звуть Христина, і хто тут перший раз на моєму каналі, ми тут говоримо про б'юті. Також я розповідаю щось, якісь маленькі такі деталі про Німеччину в якихось влогах. Я живу в Німеччині вже понад 6 років, і це був такий довгий шлях інтеграції тут. Все розповідаю в своїх влогах, а також в своєму інстаграмі. Інстаграм, якщо ви там ще не буваєте, також в мене є невеличкий телеграм-канал, який тільки починаю вести. Це цілком тільки про б'юті. Там я розповідаю, що мені сподобалось. Ось ця масочка, це все залишається. Я думаю, що вам буде там цікаво поговорити. Можливо, я буду включати якісь чати, і ми будемо з вами спілкуватися про якісь продукти з б'юті-індустрії. Або я буду ділитися з вами якимись своїми відчуттями. Це такий теж буде маленький блог. Якщо вам все цікаво, силочки всі унизу будуть. Заходьте, я буду дуже-дуже рада. Сьогодні ми з вами поговоримо про пусті пляшечки. Я давно так не знімала таке відео. За ці півтора року я набагато раніше, чим почалася війна, перестала знімати щось для YouTube, якось я себе шукала, а потім вже було якось не на часі. І зараз я вирішила сьогодні сісти і нарешті щось для вас зняти. І вирішила почати з такої теми, яка буде цікава абсолютно всім, тому що пусті пляшечки – це все вже показник, що я цим докористувалася, і я можу вам сказати своє якесь відчуття про цей продукт. Але я зазначу, що це лише мій огляд, це лише мої якісь відчуття. Я в жодному разі вас не закликаю щось бігти там купувати, розглядати. Я хочу зберегти ваші гроші і вам сказати, що мені це дуже-дуже сподобалось, бо в мене така-така шкіра. На це теж треба звертати увагу, яка в мене шкіра, чи підійде це вам. Бо ми люди різні і нам подобається різне. Те, що не сподобалось мені, сподобається вам, і ви можете це писати. Але якщо ви пишете в коментарях, мені підійшов цей крем, тому що в мене така-така-така шкіра, я думаю, що дівчатам це буде дуже цікаво читати в коментарях, а також ділитися якимось своїм досвідом. Все, я на цьому вже завершаю розмовляти про те, що це тільки мій огляд. І давайте вже розпочинати говорити про пусті пляшечки. Почну я з крему, який не просто мені сподобався, я у захваті. Ви знаєте, так давно The Body Shop нічого різдвяного путнього не випускав, що цього року, коли я зайшла і побачила, що в них є нормальна лімітка на Різдво, я одразу схопила і купила собі крем, бо я дуже люблю їх батери для тіла. І коли це пахне дуже-дуже смачно Різдвом, обов'язково куплю. І так, він не з дешевих, я це зазначу, але він дійсно класний. Це Spiced Orange. Я вас просто вам рекомендую заходити до спеціалізованих магазинів The Body Shop, якщо ви знаходитесь в Європі. Тут їх багато, в Німеччині в кожному торгівельному центрі є такий магазин. І там завжди стоять на кожен продукт пробники, тестери. Ви можете їх спробувати, понюхати, чи він підійде, чи вам цей намаститися, чи вам цей крем підійде для ваших ручок. Я все спробувала, і мені дуже-дуже сподобався аромат. І знаєте, це зазначив мій чоловік також, що від мене дуже-дуже смачно пахне, коли я лягаю спати. Він каже, це такий, як тебе хочеться з'їсти, ти пахнеш, як якийсь такий пиріг. Дуже класна така густа текстура, швидко впітується, класно зволоджує і залишає дуже приємний аромат. Але наступна штука мене дуже-дуже здивувала, бо я якось не сподівалася, що вона мені сподобається. Це міцелярна вода від Garnier, скупила її, бо іншої не було в магазині на той час. І це якась їх біосерія з квіткою оранжен, апельсин, так, з квіткою апельсину. Дуже приємний аромат має, дуже класно, я не сподівалася, що він дуже класно розщіплює макіяж, водостійкий.
Обов'язково, звичайно, обов'язково я потім ще серветками знімаю макіяж, залишки макіяжу, і потім ще вмиваюся з гелем. Я якось вам зніму і розповім, як я мій оцей ритуал ввечері, як я знімаю макіяж. І ця міцелярна вода мені дуже-дуже сподобалась, рекомендую її, дуже класно знімає макіяж. Наступний крем, який мені дуже-дуже сподобався, це крем від Trickle Moon, це була лімітка, мені дуже класні лімітки, а також продукти просто на кожен день, це гелі для душу, це лосьони для тіла, а також креми для рук. Дуже сподобався тим, що він такий густий, дуже класно зволоджує, навіть дуже сухі фрагменти шкіри. Приємніше пахне, це, знаєте, він мені пах як яблучний пиріг, дуже смачно, соковито, я навіть так у свої ручки завжди нюхала, мені було дуже приємно. Швиденько закінчився, але це любов на все життя. Якщо в наступному році щось таке буде, обов'язково собі куплю. Також мені дуже сподобався ось такий кондиціонер для волосся. Я не знаю, що це за маска, мені Glossy Box надіслав її. Я якось вам розповідала, що я підписана на таку коробочку, в якій ти не знаєш, що приходить, але ти платиш кожного місяця, і тобі приходить коробочка з 5 якимись продуктами, дуже цікавими. І ось цей кондиціонер мені прийшов, це Mermaid and Me, Power Papaya. Дуже приємний аромат має і дуже класно зволоджує волосся. Знаєте, моє волосся таке м'якеньке, глянець має, розпадається. У мене дуже кучеряве волосся. Зараз я зовсім не люблю зиму, бо в мене волосся дуже неохайно виглядає, коли зима йде, і що б я з ним не робила, воно якесь, я не знаю, воно дуже пухнасте, я навіть не знаю, що з ним робити, це стайлинги, це все, знаєте, на моєму волосі не тримається. Тому цей кондиціонер мені дуже-дуже сподобався тим, що він якось дуже тримав класно моє волосся, зараз він в мене закінчився, і я шукаю, де б його купити знов. Вмивалка, яка в мене нещодавно закінчилась, це якийсь корейський бренд, не знаю, читайте самі, як він називається. І знаєте, вона мені сподобалась, бо від неї в мене було дійсно відчуття, що в мене чиста шкіра, чисті пори, вона дуже класно знімала залишки макіяжу, і зранку дуже приємно було її вмиватися, але вона трішки підсушувала шкіру, знаєте, це тут, якщо я... Ну, вона так і називається, що вона з чайним деревом. І, звичайно, це трішечки підсушує. Має приємний аромат, дуже класно піниться, добре змивається, все, що можна сказати, класна вмивалка. Останнє, що хочу вам показати, це дві туші. Одна мені дуже сподобалась, інша просто не мій варіант. Перша, яка не сподобалась, покажу, це Anastasia Beverly Hills. Мені вона не сподобалась, ні щіточка, ні як вона, що вона робить з моїми віями, вони якісь злиплені, коротші стають, я не знаю, що з ними трапляється, але мені дуже-дуже не сподобалось, і дуже неприємно, і дуже її незручно користуватися, завелика така, завеликий такий браш, і він, я не знаю, просто незручно, не знаю, не сподобалось. Якщо вам сподобалось, напишіть мені в коментарях, може якось я не так її користувалася, але як можна її не так користуватися? І ця мені дуже-дуже сподобалась, хоча вона має подібну щіточку. Це Climax від NARS. Боже, знаєте, коли ти вчиш німецьку, ти починаєш читати все як німецьку, якщо ти бачиш латинські букви. А потім, коли ти намагаєшся прочитати англійською, це в тебе така абракадабра виходить. Я думаю, що мене багато хто зрозуміє. Тому я сподіваюся, що я правильно вимовляю цю назву, це NARS, в неї теж така класична, широка щіточка, але вона дуже класно розподіляє вії, вона їх трішечки підкручує. На кожен день мені вона дуже-дуже подобається, до речі, і я думаю, що я якось її куплю знов. На цьому я буду завершати свій огляд, завершати це відео.
сподіваюся, що воно не вийшло дуже-дуже довгим. Я буду частіше робити такий контент, розповідати вам свій огляд, розповідати, що мені сподобалося, що ні. В мене дуже багато різних пустих пляшечок. Пишіть мені в коментарях, яке наступне відео ви бажаєте побачити від мене. Заходьте на мій інстаграм, телеграм. Я дуже буду рада вас там бачити. Ставте свої вподобайки, пишіть коментарі. І на цьому все. Дуже дякую. Па-па!